СБУ викрила чергову зрадницю, яка передавала координати Збройних сил України росіянам. І 31-річна мешканка Дніпропетровської області займалася цим аж від травня. І уявіть собі просто драму, так, сімейну. Чоловік її служить в лавах Збройних сил України на Східному фронті, боронить нашу землю. Жінка, розпитуючи про те, які справи на фронті, де він перебуває, які ще деталі, дізнавалася от в цих розмовах розташування його військової частини, розташування інших об'єктів, можливо, якісь маневри. І тепер вона цього робити не зможе, бо її затримали правоохоронці. І от коли вона все це дізнавалася, одразу повідомляла росіянам. За наявною інформацією, отримані точки дислокації українських підрозділів вона передавала через месенджери до військової розвідки РФ, де їх використовували для нанесення артилерійських, мінометних та авіаударів. Її контактною особою був військовослужбовець РФ, який пообіцяв їй російське громадянство та високий рівень життя, якби загарбникам вдалося захопити регіон.